Державний секретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс пояснила позицію США щодо приєднання України та Грузії до НАТО. Грузія та Україна не готові до членства у НАТО, і це очевидно, заявила пані Райс на брифінгу у Держдепартаменті. Однак, підкреслила Кондоліза Райс, хоча ці країни ще не готові і повинні відповідати багатьом стандартам, США залишатимуться вірними декларації саміту у Бухаресті, згідно з якою вони одного дня стануть членами НАТО. Держсекретар пояснила, що план щодо набуття членства у НАТО, хоча і прокладає шлях до альянсу, не є обов'язковим. За її словами, є альтернативні способи, як то посилення співпраці у комісіях Україна-НАТО та Грузія-НАТО. Кондоліза Райс нагадала, що дійсні члени Альянсу Польща та Чехія не проходили процедури прийняття плану.